Місця на Стометрівці уже недостатньо. У Франківську міркують над тим, як упорядкувати Алею Слави Героїв. Про це міський голова Руслан Марцінків сказав під час традиційної вівторкової інспекції, маршрут якої проліг від адмінбудівлі до меморіального скверу. Не час зараз великих ремонтів, але треба утримувати, треба дивитися за тим, щоб лавочки були поремонтовані, щоб відповідно ті речі, які можна усунути, усувалися, щоб вивозилося сміття, щоб місто було дійсно чистим і упорядкованим. Десь думаємо також упорядкувати Алею Слави Героїв, тобто будемо радитися з родинами, тому що є питання в тому, що кількість місць, на жаль, закінчується на Стометрівці, тому треба ухвалити певне рішення. Другою міський голова разом із заступниками та комунальниками зупинилися на вулиці Грушевського, щоб перевірити роботу паркомату неподалік платного майданчика. За словами начальника управління транспорту і зв'язку Андрія Гіглюка, наразі у місті функціонують 52 майданчики для паркування. Сьогодні з міським головою ми тестували, як працюють паркомати, чи вони в принципі включені, чи можна здійснити оплату як готівкою, так і безготівкою. Мали змогу перевірити, дійсно, по вулиці Грушевського майданчик для платного паркування поруч банку Авалі стоїть паркомат, він включений. Можливість розрахуватися є, і оплатити, звичайно, чи готівкою, чи безготівкою також є. Станом на сьогодні ми маємо 9 польових інспекторів, які вже здійснюють на частині майданчиків для платного паркування контроль. Вулиці і двори, які були попередньо відремонтовані, каже директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак, тепер необхідно якісно утримувати. До прикладу, вулиця Тринітарська, яка була зроблена приблизно року 5 тому, побачили, що вже є невеличкі недоліки, які необхідно усувати. Десь урну хтось похилив, мабуть, що вона міцно забетонована була, необхідно вирівняти. Десь якийсь виколупував хтось якийсь камінець. Десь побачили, що огородження дерева необхідно поправити. Ну і такі дрібні деталі. Результатом перевірки стали дрібні, але необхідні доручення для комунальників. Зауважень небагато, і цю роботу роблять щодня, каже директор КП «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко. Однак з дня на день ті, хто слідкують за благоустроєм, у нашому місті стикаються із наслідками дій вандалів. Ми це стикаємося з цим кожен день, це не тільки сьогодні. У нас кожен день багато приписів і від поліції, і від муніципальної інспекції. Там десь погнули, там зламали, там машиною знесли. Ця робота не є складна, чи там не вимагає багато часу чи ресурсів, але її дуже багато. Відтак комунальники закликають мешканців бережно ставитися до об'єктів, які прикрашають і роблять Івано-Франківськ зручним та комфортним для проживання. Віталія Кучер, Попик, телеканал 402.